відпалила. Ого! У вас такое голос, как будто какой-то такой кристальный, как так, как вода. И вы очень честная. Вы пели абсолютно искренне, и вы мне очень понравились. Спасибо. Спасибо, Нина. Спасибо, Лариса. Удивительно красивая песня. Безумно красивая песня. Волшебная просто. Ее редко кто сегодня поет, но ее нельзя просто петь. Ее надо петь вот так, как вы сейчас спели. Когда вместе с голосом изливается душа. А я думаю, что все так замечательно получилось еще, потому что она для вас пела. Это то, что называется X-фактор, и, может быть, даже больше. Браво! Спасибо. Ваш муж может вами гордиться. Вы действительно круто поете. Во время исполнения вашего я впал прям в абстракцию разных ощущений. Приятно. Спасибо. Люблю. Люблю, люблю, люблю. Спасибо. Вокально бездоганно. Я не встав, тому що, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася ваша манера виконання. От ви як співали туди кудись далеко і ні для кого одночасно. А я люблю таку конкретну подачу, от щоб для мене. Не для тебе пісня співалась, Кондратюк. Для чоловіка. Вона кайфувала від цього пєння, від цієї музики. І кажеться, що вона була невісомою, вона піднімала, вона літала, розумієш? Бачиш, адвокат. Літала, ви літали. Ти маєш адвоката. Це не може бути не так. Це однозначно так. А що буде далі? Подивимось. Колесо. Якщо пройдеш. Я кажу так. Говорю вам да. Спасибо. Да. Да. Спасибо. Браво. Спасибо. Человеку привет. Спасибо. Спасибо. Ну, круто співає, вообще. Зовите мене. Ларисочка, іди к нам. У мене навіть руки тремтять. Тремтять, тремтять? Да. Так що ж ти не сказала, що ти у нас така зірка? Та я скромна просто. Ти просто скромна. Слухай, ну всі вражені. Я такого зараз вирати. Я не очікувала зовсім. Ой, я не сподівалася, що в тебе... Стільки є, стільки любові, яку ти виплеснула. Я тільки хочу тобі побажати, щоб ти і далі дивувала всіх, тому що так, як ти співала, я давно не чула. Ти молодець. Дякую, це просто, Оксана, просто дякую. Супер. Дякую, надзвичайно. Молодець.